Кравчарі – ті, хто виробляє продукти у малих господарствах, часто густо силами власної родини. Понад три десятки фермерів та малих виробників з різних громад приїхали до Полтави, щоб себе показати і на інших кравчарів подивитись. Репортаж Світлани Шекер. У невеличкому фойє людей, як у вулику. Біля кожного зі столиків можна і покуштувати, і поспілкуватися із тим, хто власноруч робить продукти. Приміром, ось ці ковбаси з Миргорода. Це наша домашня, сама класична, смачна ковбаса. Це м'ясо свинини, чесник, перець. Запечено так, як і раніше. Додаємо гілочки вишньові, щоб пахло. Шинки ми всі робимо вручну. Я нарізаю їх всі ножами. Пані Людмила робить ковбаси разом із чоловіком і кумом. М'ясо закуповують у сусідів, таких же дрібних виробників. Конкурувати із великими виробництвами важко, але свого поціновувача маленький бізнес вже має. Цьогоріч вдалося ще й розвинутися завдяки малим грантам від держави. Купили обладнання, ми розширили за цей рік, ми розширили свій асортимент вареними ковбасами. Це люблять діти. Закупили ми для власного теж виробництва пельмені і вареників. Завдяки гранту ми закупили міні-цех такий. А пані Світлана власне поле засадила м'ятою та травами, з яких робить чаї, масла та мило. У нас декілька сортів – лаванду, чебрець, шавлію, лофантанісовий, лавандин, мальву і інші трави. У нас замкнутий цикл виробництва. Посіяли, виростили, висушили, переробили, запакували. Представили крафтовики і сири. Деякі з них треба витримувати у погребі до року. Це козочка з трьома спеціями – куркума, часник і базилік. Це сир-мікс. Тут використовуємо два молока – коров'яче джерсійської породи і козяче молоко. Пані Олена в Гадячі із чоловіком тримає козину ферму, робить сири. Каже, коли розпочався ковід, ярмарки закрилися, не стало де продавати авторські сири, то й поголів'я скоротили. Тільки-но стали відновлюватися, почалася війна. Чоловік пішов на фронт, тепер Олена все робить сама. І знову якби прийнялось рішення, ми знову скоротили поголів'я, і зараз у нас десь до 100 кіз. І таким виробникам потрібна державна допомога, вважають експерти. Сьогодні вони виживають. А завтра-завтра, якщо ми будемо підтримувати крафтове виробництво, особливо, допустимо, експортну продукцію, значить, якщо ми будемо брати, допустимо, там з них тільки, так сказати, експортне мито і будемо, значить, давати дотації, то це буде продукція, яка буде розвиватися. Ковбаси і сало, мед, сири і джеми – вже багато хто цінує і шукає для свого столу саме натуральну крафтову продукцію. Тому що вона існує в єдиному примірнику, тому що вона зроблена руками людей, люди вкладають свою душу. І вона справді не схожа на щось інше. Люди її роблять руками і вона максимально екологічна. Тож знайти шляхи підтримки крафтярів зібрали в Полтаві і виробників, і представників влади та торгівельних мереж. Всі спільно разом зробити такі умови, щоб наші крафтери розвивались, щоб вони змогли продавати свою продукцію не лише в області, за її межами і, сподіваємось, навіть в інших країнах. Тому спільно разом до економічної перемоги. Максимальний ефект, якого хочуть досягти організатори, щоб якнайбільше крафтових натуральних продуктів з'явилося на полицях магазинів в усіх регіонах України. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».